Незважаючи на похмуру погоду, жителі Тячева зібрались біля міської ради. Сесійна зала переповнена гостями з нагоди Дня міста, герої АТО, їх дружини, діти та депутати. Вже не перший рік у День міста проходить вшанування пам'яті воїнів АТО, привітання та нагородження службовців, які несуть службу на сході країни. Одним із заходів, який ми сьогодні запланували собі, і який вже став заходом традиційним, це є відзначення учасників АТО. Я думаю, що ці люди заслужили для того, щоб їм схилити перед ними голову, щоб їх відзначити, бо вони своє здоров'я, свою кров віддали за незалежність нашої батьківщини, за те, щоб Тячівська громада жила, могла розвиватися так, як ми це плануємо. На святі присутні 39 учасників АТО. До їх вшанування долучився й народний депутат України Василь Петьовко, від імені якого і привітали воїнів. Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки від себе особисто привітати вас всіх такою знаменною датою і Днем міста. Ну і звичайно, що за свято, коли не було б того свята, якщо б ви не приклали, так сказати, свої зусилля для того, щоб захистити нашу країну. Низький вам уклін за те, що ви є, що ви робите свою справу. Окрім цього, як зауважують у Тячівській міській раді, матеріальною підтримкою воїнів АТО займається не лише держава, яка надає їм пільги та проводить безкоштовне медичне лікування, а Тячівська об'єднана громада. Зокрема, військові, що несли службу в зоні АТО, тут уже отримали безкоштовні земельні ділянки. Які передбачені пільги законодавством, вони ті всі мають, всі вони отримали, а це 42 чоловіка, отримали земельні ділянки для будівництва житлових будинків. Ми тримаємо ще запас земельних ділянок, щоб могли отримати ті, які в майбутньому будуть служити у зоні АТО. Ми надаємо ще додаткові допомоги як орган місцевого самоврядування. Кожен член учасник АТО має право отримати матеріальну допомогу безпосередньо від Тячівської міської ради. Та й самі воїни кажуть, держава та громада Тячева роблять все можливе для забезпечення їх необхідними благами. Кажуть, щасливі долучитись до участі в урочистостях з нагоди Дня міста. Вже зайшло в традицію, як вони пояснюють, що ну, свято би без нас не відчувалося святом. Приємно, що не забувають про нас. Прошлий рік приїхав дому, слава Богу, здоровий, живий. І дали ми, що потрібно було, землю ми дали, дали ми, що ми треба було, то ми все дали. І землю нам дали, і всі пільги, і держава надає, і зарплату дає, і пільги. Зворушені та з піднесеним настроєм герої АТО відправились на святкову вечерю, яку для них організувала Тячівська міська рада. Не дивлячись на складну ситуацію України, воїни сподіваються, що й наступного року матимуть змогу зустрітись і відсвяткувати річницю заснування міста Тячів разом.